Віталій Соловйов – кандидат історичних наук. Він професійно займається наукою та її популяризацією. Працює в музеї. Хобі Віталія – відтворення знарядь праці та зброї, що слугувала нашим пращурам. У музеї науковець виконує широкий спектр роботи. Основна моя посада – це науковий співробітник. В першу чергу це проробка історичної теми дослідження, на якій я знаходжусь. Це період Першої світової війни. Ну, також наукова підготовка виставок. І, власне кажучи, експозиційна робота – це переробка експозиції. Своєму хобі, відтворенню знарядь праці та зброї наших пращурів, Віталій присвячує майже весь вільний час. Здебільшого ці предмети я роблю самотужки, дещо доводиться замовляти, тому що, наприклад, це копія сокири, кам'яної сокири епохи бронзи. Ну, власне кажучи, цю доводилось замовляти, цю частину руків'я, це все робило самотужки. Окрім кам'яних сокир, історик виготовляє приладдя для видобутку вогню, металеву зброю, луки та стріли. В музеї він навчає правильно використовувати копії знарядь та зброї, що слугувала нашим пращурам.